У футбольний матч чемпіонату Аргентини між Сан-Лоренцо та Арсеналом втрутився пес. Коли гравці збиралися подавати кутовий, собака вибіг на поле та взявся грати з м'ячем неподалік воротарського майданчика. Футболісти відправили м'яча до кутового прапорця, утім пес наздогнав його і там. Коли ж після матчу тележурналісти вирішили взяти у собаки інтерв'ю, він схопив мікрофон зубами.